Відпочинок з адреналіном лише здобуває популярність на Закарпатті, зокрема у Тячеві. Трюки відчайдухів, що вимагають постійних тренувань швидкості та рівноваги, викликають захоплення у глядачів. Улюбленим місцем для багатьох велосипедистів, ролерів та скейтбордистів міста став скейт-парк на площі Поштовій. Тут можна побачити не лише дітей і підлітків, а й екстремалів з досвідом, і не лише із Тячева. Ролерка Лариса з чоловіком і двома дітьми приїжджають сюди з Ужгорода, щоб позайматися улюбленим видом спорту. Мы приехали из Ужгорода, потому что мы часто приезжаем. Нам нравится ваш скейт-парк, и классно тут раскатывать. Тут есть возможность для развития, и ну, тут есть всякие фигуры, разные рейлы, трубы, можно посмотреть. Я бы сказала, что это классное очень место, где можно хорошо провести время, заняться спортом. Ми катаємося, діти з нами катаються. Не то, що даже хобі, а як образ життя вже. Екстремальним спортом захоплюється дедалі більше місцевих дітлахів. Хоч зізнаються, це не так вже й легко. Спочатку навчився стрибати на самокаті, а далі почав піднімати переднє колесо і заднє. Катаюсь я десь із 18-го року, але толком ніч не вчив, просто катався, лише тепер почав щось вчити. Вечір вже Оллі та Ванетті. Це просто прижок на скейтері. Скейт-парк досить хороший, ну як для нашого города досить непоганий. Днями у Тячеві в рамках відзначення Дня молоді з ініціативи Тячівської міської ради вперше влаштували показові виступи юних екстремалів, які катаються на роликах, велосипедах, скейтах та самокатах. Це вид спорту, який ще не досить розвинутий в Україні, зокрема у нас в Закарпатті. Але маючи таку гарну базу, як скейт-парк, який справді з чудовим гарним покриттям, який безпечний для здоров'я, тому, як кажуть, ну, гріх його не розвивати. Я маю впевненість в тому, що це тільки перший початок, тому найголовніше – це свято для дітей, які справді погодилися. І дякую батькам, які також пішли на зустріч і зареєстрували діток. 10 учасників різного віку продемонстрували все, на що здатні. Найменшою учасницею стала 7-річна Анетта. На питання, чи не складно виконувати екстремальні фігури на скейт-парку, відповідає. Мені ні. Ну, мало боюся. Маю почекати, коли вже соберуся, тоді лише спускаюся. А коли боюся, ні. Організатори кажуть, такі змагання варто проводити частіше і залучати все більше молоді до здорового і активного способу життя.